продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». Якщо ви бажаєте краще знати рідну мову, можете записатися на курси, і це не буде коштувати вам ані копієчки. Безкоштовні курси української мови відкриваються днями у Миколаєві. Їх координатор вже у нашій студії. Доброго ранку, Олена. Доброго ранку. Олена Позняк представляє вам. Це один з координаторів безкоштовних курсів з української мови, які починають працювати з 19 жовтня в нашому місті. Правда? Правда. Отже, яка була мета, яку ви поставили перед собою мету, коли замислили організувати ось такий курс української мови? Взагалі, по Україні вже давно безкоштовні курси з української мови тривають. У нас також була перша спроба в Миколаєві ще в 2013 році запустити ці курси з української мови, але, на жаль, вони не протривали дуже довго. Не знаю, в чому була причина, бо я тоді не координувала. А зараз, коли побачила оголошення в цих курсах, що шукається координатор по Миколаєву, я задумалася, що, напевно, нашому місту буде важливо мати такі курси, і мені це цікаво, так як я журналіст і пишу для україномовного порталу, і я сама зацікавлена в тому, щоб більше людей в Миколаєві розмовляли українською, знали, удосконалювали українську. Тому от так вийшло, що... На кого розрахований цей курс і скільки він триває? Скільки часу буде витрачено? Він триватиме орієнтовно від 3 до 4 місяців. Розрахований взагалі на різні рівні, від людей, які взагалі не спілкуються українською мовою, до тих, які, наприклад, вивчали в школі і хочуть просто згадати та відновити свої знання. Ми будемо створювати кілька груп по різних рівнях. В основному буде наголос все ж таки на розмовну мову, на те, щоб люди наші навчилися розмовляти і, насамперед, напевно, не соромилися розмовляти українською, тому що деякі там вважають, що їхня українська не надто досконала, і хотілося б розвіяти всі ці їхні стереотипи. От. І також у нас там будуть елементи граматичні, орфографічні, тобто також ми згадаємо певні правила зі шкільної програми. Як часто буде на тиждень, чи як взагалі побудована буде робота на цих курсах? Ну, взагалі, курси розраховані на одну зустріч на тиждень на півтори години. От. Це не так багато часу, можна його виділити серед тижня. Так, і до того ж, у нас поки що тільки один викладач, і ми також підлаштовуємося так, щоб вона теж якби поза своєю працею, поза своїм викладанням в школі, все ж таки ще встигала проводити курси. От, тому що в нас дуже багато насамперед охочих. Ми навіть не очікували на такий розголос, що ми думали, що наберемо десь 20 людей і на цьому все закінчиться. Зараз у нас вже 60 заявок і постійно люди телефонують, запитують, хочуть записатися. Я ще на сьогоднішній день не перевіряла скільки, але мені навіть трошки лячно це робити, тому що в нас немає навіть такої можливості всіх людей, всіх охочих записати от на цей момент. Хто викладає на цих курсах? Від кого будуть ваші слухачі отримувати свої знання? Викладати буде вчителька української мови та літератури однієї з наших шкіл Наталія Наумкіна. От, на жаль, вона не змогла сьогодні прийти, так як має уроки в школі, займається класним керівництвом, але вона дуже, дуже хотіла все ж таки побувати. Так, і ну, значить, треба буде на канікулах запросити. Так. Добре. Вже або по результатах вже курсів. Що робити з тими, хто записався, але не потрапить на курс? Ну, це ми ж будемо... людей треба підтримати, вони хочуть знати. Звісно, мову. Звісно, ми будемо шукати викладачів ще додаткових, і я звертаюся до телеглядачів, до всіх вчителів української мови, які нас зараз, можливо, дивляться або подивляться потім у запису, що хто хоче присвятити півтори години на тиждень для того, щоб навчити миколаївців розмовляти українською, то ми з радістю запрошуємо до нашої команди, і взагалі відкривається купа можливостей. Будете їздити на тренінги, будете їздити на зустрічі з іншими викладачами зі всієї України, тобто це певні можливості для розвитку, тож запрошуємо до нас, бо це добра справа, і я сподіваюся, що все ж таки більше людей таким чином ми зможемо охопити. Дякую. Ви бачили, знайомилися з навчальною програмою, яким основним темам буде приділятися уваги під час цього курсу?
взагалі знайомилась з програмою, але кожна програма підлаштовується під аудиторію. Ми ще будемо вивчати, який взагалі запит аудиторії, що хочуть більше вивчити люди. Взагалі програма поділяється якби на розмовну частину і на орфографічну частину, на те, щоб люди вчилися правильно писати. Будемо і розповідати, вчитися розповідати про себе українську, як там складати певні документи, як говорити на певні теми українською мовою. Тобто все це буде, але також ми ще будемо працювати з викладачем стосовно того, що саме потребують люди. От 19 жовтня в нас буде певна організаційна зустріч, де ми зберемо всіх, і вже там ми будемо дізнаватися про потреби наших слухачів, тобто і вже підлаштовувати цю програму під них. Так, у нас є афіша, ми можемо вам її зараз показати. І де буде відбуватися навчання? Відбуватися навчання буде в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. От ми дуже вдячні, що бібліотека пішла на зустріч і надала нам приміщення, бо зараз з приміщеннями, особливо якщо ти хочеш їх отримати безкоштовно, це трошки важко. От, але от бібліотека, ну, ми їй дуже вдячні за те, що саме там будуть відбуватися, так як дуже легко доїхати і, в принципі, ну, зручне розташування в центрі міста. Ви координуєте ось ці курси. Хто, чи знаєте, хто записався до вас? Люди яких професій, якого віку? Вік сам, ну, різний повністю. Записалися, є там і відомі журналісти, і історики, не буду розголошувати. От, волонтерів дуже багато записалися, навіть викладачі з університетів є. От, це ті люди, яких я впізнала за прізвищами. І вік, ми думали, що більше буде молоді, але насправді, от, напевно, від 30 до 45 найбільше це той віковий ценз, який найбільше потребує, виявляється, курсів української мови. А молодь записалася? Молодь є, але менше, значно менше. Можливо, серед молоді менший розголос? Мало знає. Можливо, але ми робили оголошення і в ВКонтакті, так як там більше молодь наша українська, миколаївська сидить, і в Фейсбуці. Тож, можливо, просто молодь, вона стикається з мовою в школі, в університеті, у більш старшого покоління такої можливості не було, бо навчання в деяких школах і навіть в деяких університетах велося російською мовою. Зрозуміло. Отже, набір вже закрито. Чи ще можна все ж таки записатися? Все ж таки можна ще встигнути в останній вагон от записатися, тому що ми все ж таки будемо вирішувати проблему з цим перенаповненням курсів, бо ми хочемо все ж таки, щоб викладач зміг охопити всю аудиторію. Так, він може зібрати 60 людей і для них прочитати, але який буде ефект від цього, від цієї просто начитки лекційної? Все ж таки хочеться спілкуватися. От, і я сама була на таких певних мовних курсах, коли сидить дуже багато, дуже велика кількість народу, і іноді до мене просто не доходила черга. Тому я, от як координатор, я не хочу, щоб така ситуація трапилася з нашими курсами української мови. Отже, миколаївці показали, що їм потрібна українська мова і потрібні такі курси. Тож я сподіваюся, що у вас все буде добре складеться і з приміщенням, і з викладачами, і з задоволеними слухачами. Дякую вам. Дякую. Можете запросити наших глядачів. Шановні миколаївці, запрошую вас записуватися на безкоштовні курси з української мови. Оголошення є майже в усіх публічних сторінках і групах Фейсбуку, ВКонтакті. Також ви бачили афішу на екрані. Можете дзвонити в будь-який час. Я займаюся тим, що я приймаю дзвінки, але бажано, щоб ви все ж таки знайшли анкету і заповнили її, так як там ви вказуєте ще ваш рівень, ваші всі контакти, щоб ми вже бачили, що потребуєте саме ви на курсах української мови. Дякую, Олено.